Цієї днини 28 вересня 1818 року у Коломиї на вулиці Колійовій у родині отця Миколая Кобринського, вчителя головної окружної школи, народився син Йосафат Кобринський. Священник, філантроп, організатор побудови Народного дому в Коломиї. Після студій у Чернівецькому і Віденському університетах вивчав звичаї, культуру, вірування, побут, обряди гуцулів. Закінчив Львівську духовну семінарію, Йосафат Кобринський видав також підручник «Буквар», а також методичний посібник до нього. Помер Йосафат Кобринський 28 березня 1901 року. А ще 28 вересня 1929 року у селі Стопчатові тепер Косівського району народився Дмитро Павличко, син Василя. Поет, літературознавець, критик, перекладач, громадсько-культурний діяч, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка 1977 року за збірку поезії «Любов і ненависть». Дмитро Павличко редагував журнал «Всесвіт», голова Всеукраїнського товариства української мови імені Тараса Шевченка, один із засновників руху, народний депутат України 14-го скликання від НРУ. Навчався у Коломийській гімназії та середній школі номер 1 1941-1944 року. Поет і трибун, наш земляк Дмитро Павличко сьогодні замешкує у Києві.